про свіжі парламентські рішення говоримо сьогодні з нашими гостями. Це Юрій Мірошниченко, депутат від опозиційного блоку. Доброго вечора. Доброго вечора. Віктор Галасюк, депутат від радикальної партії. Доброго вітаємо вечора. Вас. Пане Вікторе, ну слухайте, вибачте. Це не для України відноситься. У вашій фракції теж, яка критикувала у вівторок, майже всі проголосували за. За винятком Юрія Шухевича, який голосував проти, який назвав цей закон, по суті, державним переворотом. Ну, знову ж таки, розкритикувавши за наділення цього органу невластивими за Конституцією функціями. Що, як так? Тобто це тільки позиція Шухевича така, а вся радикальна партія підтримує закон? Ну, дивіться, питання в тому, чи проста сьогодні ситуація? Яка ситуація, всі ми з вами розуміємо. Чи потрібна сьогодні в Україні сильна влада? Чи потрібна сьогодні в Україні системна координація, більш злагоджена, те, про що говорили колеги, в тому числі тих органів, які забезпечують сферу безпеки? Очевидно, потрібна. Чи хотілося б нам, щоб розгляд подібних питань відбувався, скажімо, в більш виважений спосіб, щоб в нас було більше часу, і не тільки для цих питань, і для питань бюджету, і для питань податкового кодексу? Безумовно, нам би цього дуже хотілося. Чи дозволяє нам поточна ситуація, ну, скажімо, бути такими пуристами, перфекціоністами, в цих питаннях і не використовувати взагалі процедури ad-hoc? Ну, мабуть, не дозволяє. Тому ми розуміємо, що в реальних умовах, в яких ми знаходимося, нам треба шукати те рішення, яке є найбільш оптимальне, яке відповідає викликам часу. Тому в нас, так само, як і в наших колег, були зауваження. Після того були засідання робочої групи, обговорення, були внесені певні поправки, і ми підтримали цей законопроект, розуміючи, що ми є коаліція, ми маємо працювати злагоджено. Те, що жодних додаткових не переходить повноважень, бо розумієте, кажуть повноваження, президент як мав право підпису, як мав право вирішального впливу в цьому органі, так він і має. Тобто тут мова йде про певну організацію, скажімо, внутрішню, да, і про певне покращення координації. Але не можу тут казати про якусь кардинальну зміну впливу, бо ми ж розуміємо, що це підтримано і підтриманий президентом. Ну ви ж, ваша фракція, критикувала за те, що цей орган перетворюється з дорадчого, що передбачено Конституцією, ми запропонували у центр провести ухвалення рішення і контролю за їх виконанням. Ми запропонували провести більш широке обговорення на Раді коаліції, запропонували ці питання обговорити. Тому не тільки відбулось таке обговорення, а відбулось врахування тих ключових зауважень, які були, в тому числі і нашими колегами по самопомочі, інших фракціях. Тому ми в цій ситуації в реальній ми прийняли таке рішення підтримати це для того, щоб сьогодні в Україні посилити владу, посилити системну координацію для того, щоб не дати шансу ворогу. Дивіться, а як ви помітили ці зміни в законі, якщо вам його не роздали сьогодні вранці, після того, як його після комітету винесли на голосування? Ви ж знаєте, що перед тим відбувалося засідання робочої групи, на якій обговорювалися ці конкретні поправки. Да? І ці поправки зачитувались, тому, ну, я ж кажу, ви бачили б у мене сьогодні на столі той обсяг паперів, який нам роздали. Тому, окрім того питання, да? Тобто, це перше було питання, з якого ми почали. Ну, до речі, я хочу наголосити, що радикальна партія при коаліційних перемовинах наголошувала на цій поправці Шабуніна, вона зафіксована в коаліційній угоді, то вона стане частиною законодавства відповідно. Дуже важливо цей орган зробити реальним дієвим органом. Чому? Тому що, по-перше, він створюється, це видатки, це дуже висока довіра і надія людей. Разом, от зараз ми дивимося бюджет, ви знаєте, які сьогодні закладені в державному бюджеті доходи від конфіскації майна та доходів, отриманих корупційним шляхом. За рік півтора мільярди гривень. Питання, чи це відповідає масштабу корупції, яка існує в країні, і тим завданням, які стоять перед цим бюро? Ми думаємо, що не відповідає, оскільки витрати на прокуратуру 4 мільярди гривень, витрати на державну фіскальну службу 5 мільярдів гривень, да, декілька сотень мільйонів гривень сюди. Тобто, я думаю, що ми будемо пропонувати значно, суттєво підвищити вимоги надходжень антикорупційної діяльності до державного бюджету, адже прем'єр-міністр декілька днів назад в парламенті саме озвучив суму, що 40 мільярдів доларів там украдені, вивезені і так далі. Так це треба розслідувати, ці кошти треба повертати, не підвищувати податки для малих, середніх підприємців, для громадян по лінії військового збору, а саме брати з тих, хто ці кошти вкрав і незаконним шляхом привласнив. Але що ще дуже важливо, що окрім антикорупційної діяльності безпосередньо, ми маємо
зробити, щоб не було для неї підстав. Для цього потрібна радикальна реформа державної служби. Я б хотів би наголосити, до речі, сьогодні був прийнятий в парламенті закон в цілому, поданий Олегом Валерійовичем Ляшком і мною, щодо відтермінування вступу в дію старого закону про держслужбу. Бо ми маємо подати новий закон, яким ми маємо зробити дуже жорсткі вимоги до державних службовців, раз. Два, забезпечити вимірюваність показників їх діяльності. Три, забезпечити дуже конкретний контроль за їх діяльністю, щоб вони не хабарництвом займалися, а щоб вони працювали в інтересах країни. Кардинально переглянути взагалі як кількість, так і функції органів державної влади. Це вже законодавчі ініціативи. Це закладено в коаліційній угоді, це дуже важливо. Бо якщо ми тільки поміняємо людей, нових на старих, а система залишиться такою самою, це нічого не дасть. Тому треба змінювати сам зміст системи. Почули. По два дні для того, щоб перетворити бюджет, затягування пасів і життя в міжнародних кредиторів, створити цей бюджет на початок відродження української економіки, промисловості. Ми показали, де взяти по 100 мільярдів гривень доходів, в тому числі за рахунок детінізації заробітати, за рахунок реструктуризації державного боргу, деофшоризації економіки, знищення контрабанди на митниці через впровадження єдиної митної системи з Європейським Союзом, оподаткування предметів розкоші, не на всіх складати податок на нерухомість. Тому наша фракція, якщо правки кардинальні будуть враховані нашими партнерами позиції, ми будемо підтримувати такий бюджет. Якщо не будуть враховувати, ми не будемо голосувати за бюджет економічного правління.